Я запрошую Сергія Таруту і Руслана Кошулинського. Панове, прошу, тим часом нагадую наше опитування, чи є загроза подальших територіальних втрат України. Таке сьогодні у нас опитування. 72% присутніх тут людей вважають, що така загроза існує. 28% такої загрози не бачать. Добрий вечір, панове, пане Кошулинський. Пане Тарута, почнімо з вашої заяви наприкінці минулого тижня про те, що ви перестаєте брати участь у президентських перегонах, а будете підтримувати Юлію Тимошенко і прагнені посісти крісло президента. Ви підписали меморандум з Юлією Тимошенко, в якому взяли на себе зобов'язання поєднати і виконати обидві програми – і її, і вашу. Між тим, між вашими програмами є принципові розбіжності. Наприклад, Юлія Володимирівна неодноразово заявляла, що бачить Україну членом НАТО, а ви виступаєте за позаблоковий статус. Поясніть, будь ласка, як ви будете виконувати програму, поєднуючи ці непоєднувані речі? Добрий вечір, правда вже ночі. Доброї ночі, телестудія. Доброї ночі, телеглядачі. По-перше, головне, що нас об'єднує. Це головне. А нас об'єднує те, що ми розуміємо, що це останній шанс зробити Україну єдиною, об'єднаною і зробити її успішною. І тому зараз час об'єднуватися заради майбутнього. І хочу сказати, що стало тим каталізатором, який прийняв це рішення. Це те, що на сьогоднішній день влада намагається зробити все, щоб утримувати свої повноваження. А це ще 5 років війни, а це ще 5 років руйнування нашої економіки і соціальної сфери, і це колосальна імміграція. І це я відчуваю, тому що я все життя будував, будучи і промисловцем, і бізнесменом, і я бачу, що станеться через Україну через 2-3-4 роки, якщо ми не змінимо владу. Це головне то, що нас об'єднує. І я розумію, що зараз дуже небезпечно кожному із проукраїнських кандидатів дрібнити наші електоральні поля. І тому, що нас об'єднує? Нас об'єднує те, що у нас є чітке уявлення, як досягти миру. У нас доповнює програма її з точки зору Будапештського меморандуму і те, що я 2 роки тому назад презентував на конференції по безпеці в Мюнхені. План 3 основи – це безпека, легітимність і довіра. Як зробити так, щоб був мир на Донбасі. Також нас об'єднує те, що ми хочемо змінити Конституцію, зробити її народною, убрати інститут президентства. І я це ще робив 5 років тому назад, презентацію, що нам не потрібен такий президент, такий інститут і такі повноваження. Нас об'єднує те, що ми розуміємо, що тільки стрімкий економічний розвиток може зробити Україну успішною, і тоді люди не будуть виїжджати, і тоді люди почнуть повертатися. А це, уявляєте, дуже великий виклик. Рост економіки більше 10%, тому що люди бідні. Люди сьогодні виїжджають із нашої країни. І це нас об'єднує. А тепер відносно того, що ми бачимо загрозу? Ми бачимо загрозу, як сьогодні діюча влада намагається підкуповувати, намагається фальсифіковувати. І останнє рішення суду Верховного, де воно прийняло пояснення нашої Центральної виборчої комісії, де можна сьогодні цим волонтерам із фонду кандидата фінансувати, а це підкуп наших виборців. І я розумію, що зараз влада намагається все ж таки утримати свої повноваження. І це 5 років руйнування, а в нас вже нема часу. І тому це якраз те, що дало поштовх, що я прийшов з пропозицією, давайте об'єднуватися, тому що є великий ризик. Відносно питання по НАТО. Ви знаєте, мені важливо не само слово НАТО, тому що сьогодні діюча влада, вона продає безпеку цим словом НАТО. А моя модель – модель ізраїльська, де за короткий час наші українці, які виїхали туди, зробили найсучаснішу армію, найсучасніше озброєння, і сьогодні Україна купує там. І тому я за практичні речі. Знаєте, у мене є близький друг, бізнесмен, він каже: «Сережа, твоя проблема в тому, що ти не можеш брехати людям, а політики брешуть». І тому
Я хочу казати людям правду, що коли я розмовляю з керівництвом НАТО, вони кажуть, на протязі 10 років забудьте, нема у вас можливості, тому що є 4 стаття. 4 стаття устава НАТО каже, поки є у вас конфлікт з сусідом, не буде цього. І тому нас більше об'єднує. Вибачте, є рішення Будапештського Будапештського форуму, які сказали, що двері для України відчинені. НАТО чекає. Що стосується Будапештського формату, що стосується плану мирного регулювання, тут воно тільки поєднує. Воно добавляє, доповнює одне одного. Тому що я пропоную зробити новий майданчик у Відні, який буде створюватися із спецпредставників України, перше за все, з великими повноваженнями, щоб не тільки американський спецпредставник і російський між собою от вели перемови, а щоб обов'язково був український, німецький, французький і з Євросоюзу. Євросоюз? Я про саміт НАТО Будапештський, на якому було задекларовано, що НАТО готово розглядати вступ України. Так і зараз ми є знову аспірантами. Це давайте казати правду. Що нам потрібно? Нам потрібна безпека. І тому я пропоную, і це постійно спілкуюся з керівництвом західних країн, що без нової конференції «Хельсінкі-2» не буде тут остаточно вирішена конфігурація миру. І тому я за практичні речі. Тут ми знайдемо компроміс з Юлією Володимирівною. Дякую. Відносно того, як нам досягти безпеки, як нам зробити міцну, ефективну армію. Є запитання пані Яхно? Пане Сергію, ну все-таки є певні принципові речі, коли політики об'єднуються. В самому об'єднанні нічого немає поганого, це позитивний процес, але все-таки є певні принципові речі. От дивіться, ваша позиція мені зрозуміла, але у вас чітко задекларовано все-таки позаблоковий статус. І тут є така дискусія, яка от ведеться в нас вже багато років, що коли в нас був позаблоковий статус, в нас почалася анексія Криму, і що Україна не може сама себе захищати. І тут питання не до вас тоді, а до Юлії Володимирівни. Вона тоді повинна сказати, підтримує позаблоковий статус, що вона все-таки за вступ в НАТО і ЄС. Друге питання, яке викликає, я зараз дуже коротко завершу. Друге, що викликає, ну все-таки от ви кажете, що за те, щоб в принципі посади президента не було як такої. Але Юлія Тимошенко підписала зобов'язання зовсім недавно, як президент, і сказала, якщо вона їх не виконає, вона піде у відставку. Але якщо вона хоче цю посаду скасувати, то які тоді зобов'язання? І третє, найголовніше, це теж на що не лише я думаю, багато хто на це звернув увагу. У 2015 році ви збирали з'їзд в Хаяті, де були крупні представники бізнесу. Теж нічого в цьому поганого немає. Це нормально, коли можуть обговорювати якісь довгострокові плани крупні представники бізнесу. Ви тоді говорили про можливу партію, але зараз ви об'єднуєтесь з політиком, яка більше всіх, як мені здається, якщо взяти сукупну її риторику за всі роки, говорила про те, що треба відсторонювати бізнес, проводити деолігархізацію. І коли це виглядає, що крупні представники бізнесу підтримують її, ви об'єднались, там є інші, які висловлюють підтримку, вважають її найбільш вірогідним кандидатом, ну, це теж виглядає трошки якось суперечливо, на мій погляд. Зрозуміло. Да, чи додасть? Я єдина маленька ремарка, я перепрошую, я сказав Будапештський саміт, Бухарестський саміт. Бухарестський. Просто я через розумію. Часто вживаність Будапештського я формату. Я розумію, Будапештський формат. Так, Бухарестський саміт, перепрошую. Бухарестський саміт, коли нам дали тоді, ми думали, що перспективу дали, так, але потім її відібрали. І зараз ми розуміємо, що нема цієї перспективи. Відносно якраз цих питань, я сказав, що зараз головна загроза – це руйнування країни. 5 років війни і ще Україна не витримає. 5 років руйнування, подивіться, я їжу зараз по всій країні, ми не витримаємо. Відносно партії. Партія у нас, як була основа, вона залишається. Але ми розуміємо, що зараз важливо всім працювати на перемогу. І якщо взяти, я з 91-го року працюю в багатьох країнах світу. І в тому числі з 2004 року є тим, який виграв конкурс в тому ж Будапешті. Повертаюся до цього. Хочу сказати, там завжди бізнес активний. Якщо ви запросите любого американця, бізнесмена, він скаже, я підтримую демократичну партію, а я підтримую
республіканську партію. Але я підтримую ProZorro. Це у нас політики завжди сказали, бізнес окремо, а політики окремо. І цим вони тільки лобіювали свій бізнес і робили це не ProZorro. І тому треба все ж таки уже припинити цю історію. І коли ми тоді, я зібрав крупний бізнес і зібрав туди олігархів, я сказав, якщо ви хочете зберегти нашу країну, я їм розказав, який буде через 3 роки сценарій, як буде розвиватися країна. Вона стала дуже гірше, ніж я їм малював. Тоді я сказав, вам треба відмовитися від монополії політичної, економічної і медійної. І думати про одне – капіталізацію країни. І тоді, коли не буде монополій, буде ринкові умови, ваше головне завдання – це капіталізація країни. І тому тут розбіжностей нема. Бізнес мусить бути прозоро і відповідальний за майбутнє країни. Тому що він бере на себе відповідальність. Тепер відносно того, що ми кажемо. Європейський курс я якраз в 2004 році перший зробив євроінтеграцію, коли придбав цей же угорський завод. Більше того, я робив в 1991 році угоду між Україною, тому що мене тоді попросив міністр промисловості Мазур, між Україною і Єврофером. Це прототип Європейського Союзу. І хочу сказати, що нема альтернативи європейським демократичним цінностям. Зрозуміло. Відносно української економічної моделі ми мусимо бути прагматичні. Питання, пані Яхну, було дуже коректне з приводу того, що якщо ви і Юлія Тимошенко виступаєте за ліквідацію посади президента, то як ви об'єднуєте програми, щоб їх реалізувати, ліквідуючи посади? Зараз президент узурпатор. Нам треба, щоб зараз прийшов президент-реформатор, і це він започаткував, і потім став у нас президент-арбітром. Хватить, нам залежить, наша щоб країна залежала від президента. І тому мусить бути реформатор. І це те, що співпадає. І моя позиція, яку я презентував і ще півроку назад, і те, що Юлія Володимирова зараз пропонує через зміну Конституції. Ясно. Дякую. Пані Мусафірова. Питання, пане Сергію. Скажіть, будь ласка, яке у вас з Юлією Тимошенко спільне бачення російсько-українських відносин? Дякую. Ну, по-перше, ми мусимо відновити територію Донбаса і починати відновляти. Також наше спільне бачення, що ми мусимо через міжнародні суди все ж таки довести і мати компенсацію за те руйнування, і це від 20 до 40 мільярдів, і далі працювати відносно Криму. Я думаю, що якраз зараз річниця Крима, і дуже важливо теж, щоб тут не спекулювати, як спекулювали Донбасом, що ми тут, мир зразу, а треба розуміти, що це історія уже не короткострокова, це історія середньострокова. Але якими засобами? Це дипломатичними і юридичними. І головна наша зброя – це не армія. Армія мусить бути сильна. Головна наша зброя – це сильна економічна Україна. І тоді, повірте, ми можемо повернути все. Поки Україна слабка, поки там заробляють більше чиновники і люди, і пенсіонери, то не буде у нас можливості повернути Крим. Зрозуміло. І це треба уявляти. І тому ми бачимо, що зараз час відновлювати нашу територію, а потім лікувати. І пройде час, я думаю, що ми почнемо економічно розвивати, як це робила Франція і Німеччина після війни. Прошу, а слово «війна» в контексті не звучить? Російсько-українських відносин. На жаль, я в Маріуполі півтора кілометра. Війна в контексті звучить вашого бачення з Юлією Володимирівною російсько-українських стосунків? Мій дом півтора кілометра від останнього блокпоста в сторону Широкіно. Що таке війна, я знаю. І чому я згодився, коли всі розбіглися стати губернатором? Тільки одне, війна є, і її треба закінчувати, а не спекулювати на неї, не маніпулювати і не утримувати владу війною. Зрозуміло. Дякую, пане Тарута. Сергій Тарута був біля центрального мікрофона.